Дивіться, сьогодні у програмі Валерій Бебек відвідав центр буддизму у Китаї – Шаолінський храм. Його мета – зрозуміти філософію бойового мистецтва кунг-фу та довести свою теорію про те, що рід Будди міг походити з території сучасної України. Вітаю вас, шановне товариство. Якщо головним філософом та ідеологом тисячолітньої китайської держави є Конфуцій, буддийський храм Шаолінь, безумовно, є духовним центром Китаю. В чому ж полягає духовний вплив і магнетизм Шаоліня? Про це дивіться в нашій програмі. Монастир Шаолінь знаходиться в живописних горах найбільшої китайської провінції Хенань, біля міста Денфен. Цей буддийський храм збудовано індійським монахом Хадрою у 495 році нашої ери за підтримки китайського імператора Сяо Венді. Буддизм – одна з трьох глобальних релігій, що виникла на території Індії у 6-5 столітті до нашої ери і за час свого розвитку розділилася на декілька релігійно-філософських шкіл. Буддизм в Китаї прийшов понад 2000 років тому з Індії. Саме тоді індійські купці з'явилися в Китаї, і тут поширився буддизм. Значним імпульсом до розповсюдження буддизму, до його, можна сказати, виходу з Індії і початку розповсюдження на території інших країн, зокрема Китаю, Тібету, згодом Монголії, Кореї, країн Південно-Східної Азії, тобто країн до Китаю, а згодом і Японії через Корею і Китай, став, можемо називати, початковою або відправною точкою, можемо називати правління імператора Ашоки в Індії. Засновником буддизму вважається принц із роду Сак'я або Шак'ямуні. Бажання розгадати причину страждань живих істот спонукало його до духовних пошуків. Після 6 років практик він став просвітленим і дістав ім'я Будда. На мою думку, Будда – це людина, яка багато медитувала. Ми обожнювали Будду і його вчення. Будда – це просвітлений. Насправді, це людина, яка жила в 5 столітті і шукала виходу з ситуації і вдосконалення, щоб пізнати, що є істина. І дійсно, деякі вчені кажуть, що біля дерева Баньяна був просвітлений Будда, ніби пізнав істину. Про те, хто такий Будда, у Валерія Бебека є своя версія. Він знайшов у праці Геродота, який у 5 столітті до нашої ери подорожував північним Причорномор'ям, згадку про народ будинів, який начебто проживав на території сучасної України. Будини – велике численне плем'я. У всіх них світло-блакитні очі і руде волосся. Корінні жителі країни – кочівники. Історія Геродот. Отже, за теорією професора Бебека, арійський рід предків Будди міг прийти в Індію з території стародавньої України. А слово «Будда» може походити від назви народу будинів. Щоб уникнути тут якихось таких грандіозних, як то кажуть, замахів на те, що ми є нащадками цивілізації, коли зв'язки між цими цивілізаціями, слов'янською, наприклад, цивілізацією, зокрема, і індоарійською, вони не досить вивчені і не досить встановлені. Ці питання, мені здається, слід аналізувати комплексно, тобто і на рівні філологічному, на рівні мовознавчому, і на рівні археологічних досліджень, і на рівні вивчення джерел, письмових джерел, які існували і існують, які можна вивчити і з них зробити якісь висновки. Проте Валерій Бебек не полишає спроб віднайти витоки буддизму саме на території сучасної України. Ви будете здивовані, але місця розташування перших буддийських монастирів Китаї точно збігаються з місцями закінчення Великого Шовкового шляху. Останній, як відомо, проходив через Україну, де, за даними Геродота, проживав скіфський народ Будини. Вчення Будди полягає в усвідомленні чотирьох істин, які говорять про те, що існує страждання, причиною якого є бажання. Страждання можна уникнути, якщо позбутися бажань і пристрастей, але для цього необхідно пройти шлях.
Буддизм впливає на культуру і життя народу, адже в буддизмі ми віримо в існування причини і наслідку. Ті вчинки, які ми робимо сьогодні, обов'язково вплинуть на життя майбутніх поколінь. Ми віримо, що життя вічне, і той відрізок часу, який ми проживаємо, лише невелика частина всього життя. Тож, якщо ми чинимо гарно, то будемо мати позитивні результати в майбутньому. Інтеграція буддизму в китайську цивілізацію була дуже непростою. Коли культура буддизму з'явилася в Китаї, тут існувало багатобожжя. Тому китайський буддизм має свою специфіку. У 4 столітті на території Китаю почали з'являтися перші буддийські монастирі. Вчення Будди перепліталося з існуючими ідеологіями конфуціанства та даосизму. Таким чином можемо говорити про те, що відбувалося досить органічне поєднання принципів буддизму і принципів, скажімо, в Китаї конфуціанства, як досить розвиненої філософської системи, яка передбачала повагу до старших, повагу до традицій, повагу до влади. У Китаї поширений буддизм напрямку Махаяна, де головним завданням тих, хто практикує буддизм, є вселенське просвітлення, а не особисте духовне вдосконалення. Гнучка верба розпрямляється після бурі, тоді як міцний дуб лежить повалений. Сенс цього вислову прихований у китайському бойовому мистецтві кунг-фу. Ті, хто практикує його, використовують не лише зовнішню силу, а й працюють з внутрішньою енергією. Шаолінь є центром дзен-буддизму, добре відомий в усьому світі. Але найбільше Шаолінь знають завдяки кунг-фу, який є унікальним сплавом філософії і бойового мистецтва. Ранок монахів у буддийському монастирі Шаолінь починається з медитації. Більшу частину свого часу у монастирі монахи присвячують медитації. Після багатогодинних духовних практик монахи переходять до фізичних вправ. В ході занять всі рухи мають стати бездоганними. Кунг-фу Шаолінь зародилось на основі філософії буддизму, і визначальним тут є віра в Будду. Відомо, що 527 року індійський монах Бодхідхарма прибув до Шаолінського монастиря, щоб проповідувати буддизм. Для того, щоб допомогти монахам розслабити м'язи після виснажливих медитацій, він навчив їх комплексу фізичних вправ і комплексу внутрішніх вправ. Внаслідок цього перший комплекс трансформувався в кунг-фу, а другий – в цигун. В шаолінських монастирях практикують вправи, особливі системи, і там будується здорова людина, здоровий дух. В нас будується віра в Бога і спасіння душі в загробному житті, і в цьому житті осмислення всього того, що ти зробив неправильно, і якби вдосконалюючись, щоб попасти в царство Ісуса Христа. Значення слова кунг-фу – це подвиг, високе діяння, досягнення межі. Існує такий китайський вислів – оволодівши одним із шаолінських скарбів, ви можете навчитися мистецтву, яке цінніше за вміння перетворювати каміння на золото. Отже, шановні друзі, ви переконалися, що прийоми рукопашного бою – це лише фізичний інструмент глибокої філософської думки. І цей сплав сили, духовності та інтелекту є запорукою успішного розвитку сучасного китайського суспільства. Окрім духовних практик і кунг-фу, монахи Шаоліня працюють у підсобному господарстві. Також вирощують цілющі трави та виготовляють з них ліки. Найбільшою популярністю серед буддийських монахів користується чай кунг-фу. Це ферментований чай сорту пуер, який спеціально витримують роками для отримання необхідної якості. Вважається, що цей чай пили буддийські монахи, щоб не заснути під час медитації, адже він має здатність пробуджувати свідомість. Кунг-фу – це складова способу життя китайців. Голова Центру реабілітації інвалідів Жао Єнмінь розповідає, що навчився прийомам кунг-фу ще в армії. В армії я товаришував з майстром, який вчився кунг-фу в Шаолінському монастирі.
Китаї молоді люди дуже цінують мистецтво кунг-фу, адже ці практики позитивно впливають на здоров'я. А допомагати ближнім, зокрема дітям, його спонукає віра в буддизм. Найпопулярніша релігія Китаю – це буддизм. Багато китайців сповідують саме цю релігію. Я особисто присвячую багато своїх творів саме Будді. Але все ж найголовніша тема моєї творчості – це діти, адже діти – це майбутнє. Китайці певні, що саме буддизм вплинув на формування їхнього національного характеру, тому що у Піднебесній найбільше цінується гармонія. Вчення Будди впливає на наше суспільство, тому що ми, буддисти, намагаємося підтримувати гармонію. І чим більша у людини віра в Будду, тим більш розумним він стає, і це впливає на суспільство в цілому. На прохання побажати, що глядачам телеканалу «Тоніс» настоятель Шаолінського монастиря сказав таке. Я знаю, що завдяки релігіям створювалися цілі цивілізації, і вони справили великий вплив на суспільство. Бажаю вам, аби ви отримали якомога більше духовного від своєї релігії. Будда помер, а точніше досяг нірвани. У віці 80 років його тіло було спалене, а прах розданий близьким учням, які помістили його у ступи. А Валерій Бебек залишає Шаолінський храм з метою продовжити свої пошуки родоводу Будди.